текстура тут якісна і видно різьблення. От. Чашка була напівзруйнована, тобто тут домальовували 3D-моделювання. Так, можна і відтворити доповнення реальності. Можна фотографуватися з нею. Ось все, можна відтворювати будиночок. Теж дуже великі якість, тобто ми можемо бачити напис навіть «Кліть 19 століття». От. Ми бачимо конструкції всі. От. І теж можна відтворити в доповненій реальності. Ось він. Є у нас приміщення. А зсередини воно теж все було, наче лише ззовні? Зсередини теж можна, але це потрібно, просто він був зачинений, да. Угу. Відсканувати теж можна. Угу. То можна. Такі речі. От.